Доброго дня. Приїхали на поле, ділянка 25-гектарна, посіяно два гібриди 3111 і 315 гібрид посіяний. В принципі, обробіток ґрунту тут була дисковка, після дисковки було внесено безводний аміак 120 кілограмів на гектар. Після цього був посіяний гібрид 315 і 3111 з нітроамофоскою. При посіві давали 120 кілограмів. Відповідно, після посіву був зроблений обробіток від бур'янів. І далі в нас було два досвіди з підживленням. Перший – це був внесений КАЗ 25 із сіркою в міжряддя КРНом в кількості 100 літрів на гектар. Фаза була розвитку кукурудзи десь 7, 6, 8 листок, тому що були трохи нерівномірні сходи, так як була дисковка і не дуже добре підготовлений ґрунт був, відповідно плавала в нас схожість. Потім зробили ще підживлення, в нас була проблема з морозами в цьому році і відповідно в нас десь відсотків 20 від поля вимерзла кукурудза, тобто повністю була впала рослина і треба було її якось реанімувати. Пішли перші теплі дні і відповідно прийняли рішення, що будемо робити підживлення по листу. Відповідно зробили такий концентрат добрив, тобто мікро-макроелементи дали, амінокислоти. Потім додали ще цинку в це все діло і побачили ефект десь на 10-12 листку, що кукурудза по полі в загальному почала вирівнюватись. На цьому полі закладений також дослід просто листове підживлення без внесення міждурядкового касу. Відповідно, далі буде відео з дрона і ми це побачимо візуально, як відрізняється поле на тому, які проведені ці досліди. І тут два гібриди, так як я казав, трохи 315 більш розвивається і більш сильніша рослина проти 3111. Можливо, це пов'язано із, так сказати, зрілістю самих гібридів. Важко це пояснити, але спостерігаємо повністю з весни, що 315 розвивається краще. Також ще на цьому полі в КАЗ додавали бактерії. Одного виробника не буду називати, також буде видно з дрона, я думаю, розвиток рослин. А далі будемо дивитися вже по бункеру, яка врожайність, що нам дав КАЗ, що нам дав листове підживлення і що нам дали бактерії. Будемо спостерігати.